Україна направила власних фахівців експертної та пошуково-рятувальної групи до Тегерану. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. До місця авіакатастрофи вирушили, зокрема, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міноборони, Державної авіаційної служби, Нацбюро з розслідування авіаційних подій і інцидентів з цивільними повітряними суднами. Їх залучать до розслідування цієї авіатрощини.